У Миколаєві вранці стався вибух, рвонуло в невеликому будинку у центрі міста. Власник отримав серйозні травми і опіки. Наразі він в реанімації, його дружина та дитина не постраждали. Будинок суттєво пошкоджено, тріснули стіни, вщент вигорів дах. Загалом тут мешкали 7 людей. Міська влада пообіцяла оперативно розселити погорільців у тимчасове житло. Ну, на місці пригоди зараз працюють правоохоронці, експерти та вибухотехніки. Причини та обставини з'ясують слідчі. Вже відомо, що вибух спричинив не газ. Собиралась на роботу. Начала сипатися стіна, я почала вибігати у двері. І вже возле самої двері упала від хлопка. Вийшла на вулицю, вже коли повернулася за документами, вже стіна була в кімнаті повністю розрушена і почався пожар у сусідів. В результаті зриву постраждало міжкімнатні перекриття та часткова несуча стіна будівлі. Евакуйовано одну особу з численними опіками та швидкою медичною допомогою доставлено до опікового центру міста Миколаєва.